друзі, розпочинається наступний матч. «Авангард Київ» та «Кім Тім» в рамках дивізіону «Урбан Б». Так, друзі, повертаємось на поле. «Авангард Київ», «Кім Тім» по нулях у нас. Час пішов. Розіграш! Ось цей тайм-аут зіграв на руку. Зараз колективу. Пшеника також показали достойну гру, достойний опір проти колективу «Кім Тім», там також було важкувато. Борознюк та Дем'яненко Назар там відзначались забитими м'ячами, ну і Руслан Косаренко за «Синдикат» відповідно! Тут зараз поперечена у нас. Знайшли гравця, Влад, стракуй. Ох, як зараз класно, Гаврилюк, класна передача, Гусєв, забиває м'яч, 1-1, друзі. Колесник. Помиляється Колесник зараз і побіг Шкоденко через назад, Шваб зміщується в центр, може пробити в нього постріл класний, Маліновський робить сейв і все ж таки м'яч вколачують ворота зараз і зробить все. Друзі, залишається буквально 40 секунд до кінця. Весьолов м'яч забирає намертво, одразу скидання. Бобровицький прокидає собі м'яч. Класно, Олександр Бобровицький на дальню. Треба забити. На цей раз Шкоденко не забиває. Ой-ой-ой, Бобровицький! Ви подивіться, яка зараз помилка була. І, на жаль, і, друзі, на цьому все. Перший тайм закінчився у нас з рахунком 1-3 на користь колективу «Кім Тім». Бобровицький, Шваб та Шкоденко реалізували свої м'ячі. Ну, а за колектив «Авангард Київ» Антон Гусєв. Відпочиваємо, друзі, трошки. Шкоденко м'яч отримує. Треба трошки його потримати. Що я мовчу, я коментую. Залишилось у нас 8 хвилин до кінця цього протистояння. Ну, там мені здається трошки. Пузик. Пархомчук. Не проходить передача, треба там атакувати, каже Шестернюк. Тут зараз поруч ще Пархомчук через назад. Але Бобровицький один вихід, пусті ворота і забиває Сашко. Робить рахунок
4-1, друзі. І це можливість зараз для Кім Тім забити, але ні, рятує свою команду зараз Маліновський і ще раз рятує. 30 секунд залишилось у нас, друзі, до кінця. Ну, тут мені підказали, що ми в ефірі вже, дальній постріл, але і він заходить зараз. Друзі, і рахунок таким чином стає 5-1 у нас на користь колективу. Інтернет, тому ми повертаємось в ефір. Пархомчук, можна пробити? Ні. Все, друзі. На цьому все. І рахунок 1-5 на користь колективу Кім Тім. Авангард поступається. Ну а для вас цей матч коментував Євген Лавринов, друзі. Бережіть себе та любіть футбол.